Донині в Україні охоронні фірми поділялися, так би мовити, на два рівні. Перший – Державна служба охорони, вона відноситься до МВС, себто має дозвіл на використання і спецзасобів, і вогнепальної зброї. Всі інші – це приватні охоронці, котрі дотепер могли хіба що затримати особу, що посягала на об'єкт до приїзду міліції. Далі вже правоохоронці проводили огляд речей та допити. Тепер приватні сек'юріті отримали більше прав, набув чинності закон України про охоронну діяльність. Цей закон назрівав багато років. Багато років він переписувався, дописувався. Врешті його прийняли. І відповідно, коли він вступив в дію, це буде крок вперед. Володимир Довгий, заступник директора приватної охоронної фірми, каже, у них всі охоронці третього рівня кваліфікації, тобто пройшли спеціальну підготовку, мають відповідну освіту. Раніше не було закону, який би регламентував діяльність охоронних організацій. Новоприйнятий фактично закріпив права та обов'язки приватників. Тепер вони можуть застосовувати до осіб, які посягають на об'єкт охорони, заходи фізичного впливу та спецзасоби, а ще використовувати службових собак. Це прописано у статті 16. До таких нововведень рівняни ставляться неоднозначно. Якщо це буде якимось предметом ліцензування, якщо це буде, ці люди будуть проходити якийсь відбір. Є різні люди. Підготовку. Так, або проходять попередню підготовку по рукопашному бою, або хай просто якихось спортсменів хоча б беруть, а не після армії звичайних хлопців, які взагалі нічого не можуть зробити. Краще, звісно, що вводити, а вдруг якісь нападуть, так як в каравані було. Треба, щоб вони мали якийсь засіб, щоб оборонятися. Можливо, краще не давати їм спецзасоби. Багато є, що охоронці теж роблять якісь неправомірні вчинки. Напиваються, там, застосовують зброю іноді. Я рахую, що не потрібно їм давати ще можливість щось зробити, травмувати людей. Щоб пройшли спеціальні класифікації, якісь підготовки. Закон чинності набув, та тільки приватні охоронці не поспішають ним керуватися. Принаймні використовувати спецзасоби, бо їхнього переліку поки немає. Його затверджуватиме Кабмін. Травматика, газові балончики, шокер, гумовий кийок. Що і кому буде дозволено, уряд має визначити до січня 2013-го. Що ж до фізичного впливу? Застосування фізичного впливу дозволяється лише як винятковий відповідно випадок. І лише якщо попередньо вжиті засоби охоронцем не призвели до припинення правопорушення особою. Отже, такий фізичний вплив може бути застосований лише після того, як попередила особа, охоронець попередив про застосування такого відповідно фізичного впливу. І або в голос, або відповідними жестами. Службових собак же дозволено використовувати тільки для виявлення слідів чи то осіб, котрі проникли на територію, що охороняється. А проводити обшук чи перевіряти документи приватні охоронці мають право тільки за згодою осіб. Що ж до Державної служби охорони, то їхні повноваження не змінилися. Анна Махно, Ігор Прокопчук, новини Рівного.